продовжуємо ефір із речником командування повітряних сил Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю, доброго дня, Яна. Напередодні вночі росіяни знову атакували шахедами Дніпропетровську та Запорізьку області. Це у них якась нова тактика маленькими партіями шахедів, але частіше бомбити нас? Ну, це не нова тактика, це дещо вже призабута стара, тому що в вересні місяці вони так само і починали, зрештою, і до того ж починали саме в такий нетрадиційний час, як вони почали це робити вже у жовтні-листопаді, тому що ми бачимо, що в нічний саме час атакують, з 23 приблизно, так і до пізньої ночі, так до 2-ї, до 3-ї, ті шахеди, наша протиповітряна оборона по території України відловлює та відстрілює. От таким чином вони зараз почали фактично таку як вересневу тактику. Тут вже бачимо другий день поспіль з 18-ї години і близько до 9-ї вони атакують невеликими партіями. Ну, зрозуміло, які наміри їхні. Так, наміри вони ставлять максимальні щось таке уразити, так, але якщо в загальному говорити, то зрештою виснажують знову ж таки нашу ППО, виявляють позиції наших зенітних ракетних комплексів, взагалі сил оборони, мобільних вогневих груп, для того, щоб робити певні собі корективи для подальших атак. Тобто вони зараз можуть продовжити і сьогодні, і завтра, і післязавтра такими маленькими партіями. Це от повернення до старої тактики. В залежності від того, так, скільки в них тих БПЛА є. Тому що якби було більше, можливо, було б і більше застосування. Так? Ну, якщо застосовують небагато, то, можливо, теж дещо економлять. Ну, бачимо, що збили також і за вчорашній вечір, окрім 4 шахедів, також збито і Орлан, який теж відслідковує на цьому напрямку, який відслідковує теж з повітря, робить повітряну розвідку. І більше тут дійсно акцент, можливо, на розвідці ставлять окупанти. Але ворог почав застосовувати і морські надводні дрони. Це підтвердив головнокомандувач Залужний у розмові з Марком Мілі. Що це за апарати і як їм протидіяти? Ну, бачите, розвиваються такі події, що застосовуються все і нові види озброєння, які важко вражати. Ну, ми пам'ятаємо і надводні дрони, які з території, які вражали і російські кораблі, так, нещодавно. Тому це хороші дрони, то наші. То хороші, так, а є погані дрони, так, окупаційні, так. Ну, те, що якщо вони надводні йдуть фактично по водній поверхні, то це дуже складно виявляти їх, тому що вони йдуть на хвилях, і виявити їх надзвичайно важко, тому що відбувається власне поверхня водна, оці от хвилі, вони відбуваються на засобами, які на засобах, які можна виявляти, і тому тяжко виявляти саме такі надводні цілі. А це був такий поодинокий випадок у затоці, де росіяни використали надводний дрон? Чи вони частіше застосовуються, просто раніше ми про це не чули? Ну, бачите, я не маю такої інформації. Якщо б вони використовували раніше більше, то очевидно, що були б якісь наслідки. Так? Якщо це дрон камікадзе надводний, то має бути вибух десь, якщо він доходить до своєї цілі. Ну, раніше таких повідомлень не спостерігалось. Можливо, у військово-морських силах знають більше стосовно цієї інформації. А також напередодні моніторингова група «Білоруський гайун» повідомила, що росіяни почали імітувати злети мігів, тих, які можуть бути носіями кінжалів. Що вам про це відомо? Чи дійсно це відбувається і для чого? Ну, противник застосовує різні тактичні прийоми, мета теж різна. Це може бути і введення в оману таким чином. От ми ж відслідковуємо, наша розвідка, радіолокаційна розвідка та інші види розвідок. Так, вони відслідковують все, що відбувається на території окупанта, на території окупованої Білорусі, в тому числі і злети тих самих Міг-31К, які є носіями кінжалів. Це важлива інформація, тому що ми знаємо, як загрожує цей літак на сьогоднішній день, що цей кінжал збивати, на жаль, ми не можемо, але реагувати на ці зльоти
потрібно і вмикати повітряну тривогу, зокрема. Таким чином, противник може просто, видаючи інший літак за міг, так, брати його позивні і так далі, і таким чином намагатися перехитрити так нас в плані тому, що видавати Су-30, скажімо, за міг. От і все. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Юрій Гнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. І я принагідно нагадаю, що триває збір на флот морських дронів для Збройних сил України на платформі United-24. Тому якщо маєте змогу, долучайтеся. Як бачимо, ворог теж почав застосовувати таку зброю. Принаймні, її у нас має бути більше. І ми усі разом можемо до цього докластися і атакувати уже ворожі цілі, не давати їм атакувати нас.